Складання письмового твору опису з власним міркуванням за картиною Сальвадора Далі «Кошики з хлібом». Прочитаємо вірш і прислів'я. Знайдемо у творах спільне. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів не стривожена синь, шлях до зірок у космічну глибінь. Кажуть в народі правдиві слова, хліб – годувальник, всьому голова. На чорній землі білий хліб родить, хліб – батько, вода – мати. Без солі і без хліба немає обіду, хліб – усьому голова. У вірші, прислів'ях і на картині описується хліб. Поетичний, народні і художні твори допомагають зрозуміти, що хліб – найцінніша річ, яку винайшло людство. Головна думка творів – хліб – усьому голова.